Доброго дня, вітаю вас, друзі, і запрошую до розмови на тему сучасної освіти. В нашій студії сьогодні ректор Чорноморського державного університету імені Петра Могили, доктор технічних наук, професор Леонід Павлович Клименко. Доброго дня. Доброго дня. Леоніде Павловичу, по-перше, вітаю вас із Водохрещем, святом, яке ми відзначаємо сьогодні. Це останнє в каденції новорічно-різдвяних свят. Бажаю, щоб 2015-й для вас і для вашого вишу він став роком ще більших звершень, перемог, здобутків. Тим більше, що 2015-й для вас рік важливий, він передує ювілею. В наступному році Чорноморському державному університету виповнюється 20. І, власне, день народження ви відзначали не так давно, 17 січня, 19 років виповнилося вишу. Як ви самі вважаєте, чи виконані були ті завдання, які ви ставили перед собою, перед навчальним закладом на тому етапі, коли його засновували, коли він робив свої перші кроки, перші роки існування? Ну, сьогодні дуже важко сказати, що ми виконали ці завдання, тому що коли ми створювали цей університет, то порівняти ті завдання, які ми тоді ставили, ми вважали, що ми створимо філіал університету, що у нас буде четвертий поверх другого корпусу, що там буде десь 300-400 студентів. От тоді ми вважали такі масштаби того, що відбудеться. Але так сталося, що, як кажуть, апетит приходить під час їжі, і постійно з'являлися нові завдання, нові бажання і так далі. І навіть якщо б нам сказали 19 років тоді, що буде не просто філія університету, а буде потужний класичний університет, я думаю, що ми б сказали, та що ви таке кажете? Ну, хіба тоді таке можна зробити? Таке, тоді так? Навіть ми не мріяли, тому що ситуація в країні була дуже складна, заробітна плата не виплачувалася. Створити університет такий, який він є сьогодні, ну, це навіть в мріях не було. Сьогодні зрозуміло, що у нас вже абсолютно з'ясована концепція розвитку. Ми вже маємо можливість розраховувати на ті кадри, які є, на матеріальну базу. І конкретно вже є статистика в освіті, тенденції розвитку в світі, освіти, те, що повинно відбуватися, як відбуватися. Тому сьогодні ми маємо вже не мрії, не якісь задумки, і тому що не було ж досвіду, ніхто з нас не був керівником. Ті, хто створював університети, вони були простими доцентами. Ми, як кажуть, у нас наші погляди були на рівні доцента. Сьогодні зрозуміло, що після 19, фактично 20 років роботи над університетом з'явився вже величезний досвід. Він є не просто чийсь досвід, а наш. Власний досвід. Ми вже чітко розуміємо, що таке створити університет, що створити факультет, кафедру, відкрити спеціальності і так далі. Сьогодні у нас 26 спеціальностей. З'являються нові. І з'являються нові. В минулому році ми проліцензували 6 нових спеціальностей. 5 до початку навчання ми по них зробили набір, причому спеціальності, над якими ми працювали багато років, якщо ви пам'ятаєте, і велика полеміка була щодо відкриття спеціальності промислове цивільне будівництво. Воно фактично розглядалась ця спеціальність, така, знаєте, знакова спеціальність, тому що це не просто, я не хочу казати, що там соціологія чи психологія – це щось таке дрібне. Це наука, це дійсно, але відносно будівництва – це важка технічна спеціальність, яка за собою тягне цілу величезну галузь і промисловості, народного господарства і так далі. І нам в минулому році вдалося проліцензувати цю спеціальність. Зрозуміло, що необхідно ще працювати як мінімум 6 років до того, поки вийдуть перші магістри, повністю завершиться цикл навчання. Так що це вже не поставлена крапка на цій спеціальності, це тільки початок. Така важлива спеціальність в минулому році була відкрита як землекадастр і землеустрій теж. Це окрема
галузь. Теж Трошки, надзвичайно важливо, да. дуже важливо, якого нас не було, і питання землі сьогодні. Зрозуміло, що сьогодні і необхідно документально, фактично до кожної ділянки і приватної, і так далі, це все виконати в державі. Такі спеціальності, як міжнародна інформатика, для нас вони легші були, і психологія, тому що кадри були, і матеріальна база. Тут такого особливого, так би мовити, не було. А спеціальний спорт. Теж нова спеціальність, яку ми відкрили в минулому році, це теж така, знаєте, окремий напрямок підготовки, тому що це, ну, інше, ніж там історія, то воно суспільні науки. А тут спорт – це матеріальна база. І тут теж є особливості такі. Спорт, наприклад, людей з особливими можливостями, паралімпійський спорт – теж вимагає розвиток матеріальної бази, новий напрямок. Працюємо. Спеціальність також ми відкрили в минулому році – журналістика. Це якраз, я думаю, для вас найбільш близька, як для журналіста, ця спеціальність. Теж в Миколаєві, фактично, в державних навчальних закладах фахівців журналістики не готували. Для цього теж необхідно. От ми зараз створюємо власну телестудію, радіостудію, свої газети і так далі. Значить, теж спеціальність, яка вимагає розвитку. Але сьогодні, уже враховуючи те, що ми маємо потужну матеріальну базу, дуже потужний кадровий склад, і особливо я хочу сказати, що вже підійшла та молодь. Фактично 19 років, вже 20 років – це одне покоління. Тобто ми вже відійшли на одне покоління від моменту створення. І з'явилося нове покоління тих уже наших випускників, студентів, які закінчили наш навчальний заклад, пройшли через нашу ідеологію навчання, а ми маємо свою ідеологію, тому що це теж дуже важливий момент, що не просто вчимо, а треба і вкладати і навчання, і виховання, і ідеологію, щоб люди виходили з нашого університету свідомі патріоти, громадяни України і працювали над розбудовою. І фахівці. Фахівці, крім фахівця, вони повинні бути ще громадянами. Вони повинні створювати громадянське суспільство, вони повинні розбудовувати незалежну європейську Україну. Ось що ми повинні створити. От ви знаєте, я якраз з цього приводу хотіла поговорити. В якому ракурсі свого часу ви ще як філія Києво-Могилянської академії, а згодом і як самостійний навчальний заклад, ви випереджали певним чином час? Ви, безумовно, задавали певний, ну, скажімо так, тон в галузі освіти, тому що першими Києво-Могилянська академія і ви слідом за нею робили тестування, як вступний іспит. З першого дня. З першого дня. Не вступні іспити, які давали безліч можливостей і для корупції, і для, ну, будь-яких таких проявів нечесних. Ви давали абсолютно рівні стартові можливості для дітей, які приходили до вас навчатися. Ви одним із перших приєдналися до Болонського процесу. І сьогодні тільки деякі навчальні заклади, і класичні, і такі вже, які давно працюють, вони сьогодні тільки підходять до цього. Ви вже це пройшли. Це одразу була така орієнтація на те, що ви маєте бути в контексті європейської освіти, надзвичайно сучасної освіти. Ну, питання в тому, що ми створювали університет на рівному місці. Ми не робили його на базі чогось. Тому що дуже важко перебудовувати, ламати стереотипи, ламати психологію існування, викладання і так далі. Ми створювали університет на рівному місці. Створилося колектив однодумців, які прийшли для того, щоб створити університет такий, яким ми його бачили. Ті, хто його створював, вони всі фактично, і Міщанінов, і Трунов, і Вірланов, вони пройшли через закордонні стажування. Вони працювали в Великій Британії, в Китаї, в інших країнах. І ми розуміли, що ми хочемо створити. І ми це створювали. І саме головне, що нам ніхто не заважав. Протягом 6 років, коли ми були філією Києво-Могилянської академії, ми мали повну автономію і повну академічну свободу.
те, що сьогодні тільки прописується в законі про вищу освіту. Я ж кажу, випереджали час. І фактично сьогодні це в законі декларація, вона ще не надана, ні фінансова автономія, ні академічна автономія, а ми її фактично мали. Бриховецький, як президент Києво-Могилянської академії, нас ні в чому не обмежував. Ми вважали відкривати таку спеціальність, ми вважали вчити по таких навчальних планах. Ми це робили. Це дуже важливо. Нам ніхто не заважав фінансово. Потрібен був професор. Ми казали, іди шукай квартиру, ідемо до нотаріуса, купуємо тобі квартиру, іди працюй. Сьогодні це просто, розумієте, мрія, що ми можемо просто витрачати свої гроші. І, до речі, ті роки, перші роки, ми мали найбільш високі темпи розвитку, тому що ми були господарями університету, ми самі заробляли гроші, самі витрачали, самі знали, куди їх вкладати, і нам ніхто не заважав. Розумієте? І ми мали найбільші темпи розвитку. І це те, що тільки сьогодні, я думаю, тільки впроваджується от автономія навчальних закладів. Тільки сьогодні мені така, що в цьому році буде вирішено питання про вільне користування університетом власними коштами. А тоді ми це мали. Ну так, дійсно, я ж кажу, і все це завдяки цьому ви і тоді потрапили в контекст сучасної європейської освіти. Ваші дипломи сьогодні, ну, власне, не стільки дипломи, а, скоріше, випускники. Я так розумію, що і на них є попит на ринку праці в усіх спеціальностях, з яких вони випускаються, і вони абсолютно вільно почуваються в будь-якій країні з тими знаннями, які ви даєте. Ну, в першу чергу, в концепції нашого розвитку було закладено вільне володіння англійською мовою. Тому що якщо людина вільно володіє і другою європейською мовою, німецькою, французькою, іспанською, то вона має можливість інтегруватися в європейський і світовий освітній простір. Тому що сьогодні, наприклад, і в Німеччині є університети, які працюють англійською мовою, тому що це мова міжнародного наукового спілкування. І це якраз дозволило нашим студентам вільно їздити в Європу, в Сполучені Штати, в Китай, для того, щоб мали можливість вчитися по обміну. Тому що сьогодні наші студенти по обміну вчаться. Ну, найбільша кількість, це зрозуміло, Німеччина, Польща, але Норвегія, Китай, Корея, Сполучені Штати. Тобто, і що ми ще робили? Ми з 96-го року, з моменту нашого створення, запросили до викладання іноземних викладачів. І поставили за мету обов'язкове стажування студентів і викладачів за кордоном. З одного боку, це дає великі можливості для наших студентів. З другого боку, є, звичайно, і друга сторона медалі. Ми втрачаємо дуже багато студентів, які від'їжджають за кордон. З одного боку, ми за них радіємо, да, що люди досягли успіхів, що вони сьогодні вчаться чи працюють там в Сполучених Штатах, в Колумбії, в Німеччині, у Франції і так далі, в Великій Британії, в Австралії. Але з другого боку, хотілося, щоб ми все ж таки самих наших кращих випускників, самих розумних залишали на Україні. І щоб була перспектива, була така ситуація в Україні, що вони залишалися б у нас тут і працювали на нашу Україну, а не тільки ми пишалися, що вони десь досягли за кордоном великих успіхів. От що б мені хотілося. Ну, ми сьогодні говоримо про європейське майбутнє країни, тому є безумовне сподівання на те, що молоді люди будуть реалізовувати свої таланти саме тут і будуть вкладати свій розум, сили, життя в те, щоб країна досягла такого успіху, щоб сюди приїжджали і тут себе реалізовували студенти з інших країн. Я розумію, що це поки що, ну, така, ну, як недалека, мрія, ну, мрія. Але, як, знову ж таки, як є ваш навчальний заклад і подібні до вашого, то є і перспективи у її реалізації. І от щодо студентів, Леоніде Павловичу, от незабаром, буквально там на цьому тижні вже, Тетянин день студентів. У вашому виші склалися якісь традиції? Ваші вихованці, як його відзначають? Ну, наші вихованці, вони і відмічають, як кажуть, свята наші українські, так і відмічають свята, які вже в Європі. Дуже
Так у нас, знаєте, відмічається Хеллоуін 31 жовтня. Потім відмічається День Святого Валентина, який 14 лютого теж святкують. Тому наші студенти, вони і двічі святкують. І Новий рік, і Різдво, і по І за так мовити, католицькими традиціями, католицькому, і і за по християн, нашому. православними, так. Але головне, щоб студенти відчували себе дуже вільно і спокійно, що вони були впевнені, що про них дбають, що робиться все на користь студента. От я кажу, якщо щось робиться, в першу чергу треба дивитися з боку студента. Повинно робитися на користь студента. Якщо є якийсь вибір, він повинен бути на користь студента. Оце головне. І щоб студенти були впевнені, що ми, якщо щось робимо, то вони не повинні хвилюватися, що це може їм чимось загрожувати. Вони тільки повинні знати, що якщо щось робиться, вони від цього щось отримають. Для цього сучасні студенти активну участь беруть у студентському самоврядуванні. У вас воно розвинене? У нас воно розвинуто, але я б все ж таки хотів би, щоб воно було більше розвинуто з точки зору того, щоб студенти брали на себе більше відповідальності. Такої, наприклад, як автономія в гуртожитках, тобто поселення, контроль, життя і так далі, більше приділяли уваги все ж таки відпочинку, тому що за радянських часів був комсомол. Він займався і будівельними загонами, і працевлаштуванням, і відпочинком, профспілкової організації, і так далі. Сьогодні все ж таки якось люди живуть більш відокремлено, кожен якось сам по собі. Того гурту, який був раніше, сьогодні все ж таки немає. А мені б хотілося, щоб студенти більше дбали один про одного, приходили на допомогу в разі якихось негараздів. От сьогодні от у нас є АТО, так би мовити. Тут наші студенти проявляють і співчуття, і допомогу, і відносно дітей, і сімей військовослужбовців. Все ж таки хотілося виховувати в студентах більш людяні якості, щоб вони були більш чутливими, допомагали і більш добрими. Що життя сьогодні важке, але щоб люди були більш добрими. Леоніде Павловичу, а можна виховати ось такі людські якості? Мені здається, можна навчити розуміти прекрасне. Тим більше у вас така чудова галерея мистецтва в університеті. От буквально нещодавно був черговий вернісаж просто блискучого художника. Можна навчити розумітися на музиці. А чи можна виховати доброту? Я думаю, що це головне, що повинно бути у людини. Тому що якщо людина добра, вона, ну, класіка, хочеш, щоб до тебе як ставилися, подумай, як ти хочеш, щоб доставилися до тебе. Да? Значить, от це і в Болонському процесі закладено навчання і виховання. Наш університет приєднався до Толарської мережі університетів. Є такий університет в Бостоні, Тафт-університет, який створив по всьому світі, там більше 600 університетів, до цієї мережі входить і наш університет, головним завданням якого є слугування місцевій громаді. Тобто університет повинен слугувати місцевій громаді, допомагати місцевій громаді вирішувати їхні проблеми і працювати на місцеву громаду. А це і колективна, так би мовити, свідомість, і вона звідти тягне і індивідуальну свідомість, щоб люди розуміли, що є місто Миколаїв, є Миколаївський регіон, що ми в цьому місці знаходимося, що ми повинні робити все для того, щоб життя в нашому місті стало краще. От повинна бути така громадянська свідомість, і її треба виховувати, тому що ніхто ж до нас сюди не прийде прибирати сніг з вулиці, да? А якщо кожен візьме лопату і почистить біля свого під'їзду, всі чекають, що прийде ЖЕК,
і розчистять. Да? Одна бабушка розчистить все подвір'я. Леонід А ми Павлович, будемо ходити і так, плакати, і ну, це скаржитися. зрозуміло, але мені здається, що громадянська свідомість і в тому, що ЖЕК має все ж таки Я виконувати свої розумію, функції. да. Ну коли Розумієте? стихійне Тому, лихо. ну, коли стихійно лихо, так, маємо Я згадую готуватися. Китай, да? Китай. От я працював в Харбіні. Зима, мінус 40 на вулиці. Мінус 40, Сибір, матушка, да? Мінус 40. І коли випадає сніг, все місто виходить і Організовано. підмітає до асфальта, бо вони їздять на велосипедах. Розумієте? Якби в Китаї випав такий сніг, то його б не було вранці вже. А ми чекаємо, що прийде дядя Ну, і так, хтось справді, зробить. тут питання дійсно самоорганізації і такого, як ви кажете, згуртування. Гуртом веселіше. Так, ті ж студенти зібралися і біля гуртожитку навели лад. Почистив, Це ж так. нормально, або біля свого навчального закладу. І сьогодні від такого питання самоорганізації і містечкового патріотизму в кращому розумінні цього слова, тому що частіше, коли говорять містечковий патріотизм, то Так, це щось має такий таке, так, негативний відтінок. негативне. Але тим не менш, в слові патріотизм тільки позитив має бути, і містечковий патріотизм також. До патріотизму в широкому розумінні цього слова, я знаю, що і викладачі вашого вишу, і студенти, ви берете участь у тому, що допомагаєте нашим військовим, нашим волонтерам, які працюють у зоні антитерористичної операції, збираєте гуманітарні грузи, відправляєте. Трохи про цю вашу роботу останню. Ну, до речі, два наших професора, це професор Галачук і професор Сінкевич, вони висунули ідею, яку ми втілили в життя, значить, професорський БТР. Да? І ми зібрали гроші і домовилися з Миколаївським тепловозоремонтним заводом про те, що нам відремонтують два БТР для Очаківських морських котиків. І дійсно це було зроблено, зібрані гроші, як студентські, так і викладацькі, навіть на рахунок отримували гроші з інших куточків України, і ми віддали це. Але робиться не тільки це. Сьогодні ми створили центр психологічної адаптації людей з особливими потребами. А це сьогодні дуже таке питання важливе, тому що ті люди, які побували сьогодні на фронті, треба казати прямо, да? На Це війні, фронт так. на війні, це гірший, мабуть, фронт, ніж був під час Другої світової війни, тому що зброя стала значно потужнішою. Значить, вони фактично отримують психологічну травму. І людей необхідно повертати до нормального життя, з ними треба працювати. І от ми створили центр психологічної адаптації, і, до речі, нам допомагає як ОБСЄ, як уряд Норвегії, для того, щоб інші країни, для того, щоб фінансувати цю роботу. І я думаю, що теж тут треба докладати великих зусиль для того, щоб воно все працювало і був результат, щоб люди, які сьогодні були поранені, які бачили смерть близьких, вони відчували, що про них дбають, що є і нормальне життя, Що вони що не залишаються вони не наодинці залишаються наодинці, тому з що жахами війни. сьогодні дуже важко, і те, що відбувається сьогодні там, краще б його не було. Дякую вам за цю роботу і за ці слова. І, Леоніде Павловичу, у нас залишилось 2 хвилини. Хотілося б трошечки зазирнути наперед. Остання робота, останнє відкриття спеціальностей, це зрозуміло, але зрозуміло і те, що ви сьогодні вже думаєте про те, яким буде 20-річчя університету, 20-літня його, Ну, якою буде ця робота, яким цей рік має бути для вас? по-перше, ми повинні все довести, як кажуть, до повного ажура, так, щоб все наші приміщення і так далі. Ми повинні випустити, і ми працюємо над цим зараз, книжка, яка буде показувати нашу історію, тому що були яскраві сторінки в нашій історії, взагалі саме створення нашого університету. Тут можна, як кажуть, романи писати, як створювався університет, як він розвивався, хто допомагав, хто
хто чого зробив. Сьогодні в університеті працює величезна плеяда яскравих особистостей, які зробили дуже багато. Тому що створити університет – це не тільки ректор, це колектив, це великий колектив однодумців, який працює над розбудовою у нас навчального закладу. У нас є плани як на рік, так як плани і, як кажуть, довготривалі плани, які я ставив перед собою як ректор. Ми багато ще б'ємося. От будівництво ми відкрили, да? Це одне з таких наріжних каменів нашої програми. Значить, є ще дуже велике питання, яке ми повинні виконати. Це відкриття медичного факультету. Тому що сьогодні нема нічого більш важливого, ніж життя і здоров'я людини. І в Миколаєві немає медичного університету, немає медичного факультету. І я думаю, що ми будемо битися над цим питанням, а ми над ним працюємо вже більше 10 років, тому що ми відкрили спеціальність медичні прилади і системи, відкрили спеціальність здоров'я людини, відкрили психологію. І я думаю, що ми дійдемо все ж таки до створення і медичного факультету. Зрозуміло, що це дуже важке питання, воно вимагає і кадрів, і матеріальної бази, але хто буде нас лікувати? Тому що, всі знають ситуацію Так, сьогодні з кадрова охороною здоров'я, ситуація, да, там не да. просто. Вона є, але її треба вирішувати. Я дякую вам за нашу сьогоднішню зустріч. Я бажаю успіхів вам у вашій і науковій діяльності, і організаційній. Я бажаю успіху всім вашим студентам, тому що насправді сьогодні це обличчя нашого міста, це обличчя нашого краю, це висока планка, яка завдається і яку ви успішно досягаєте. Дякую. Дякую. Дякую вам, шановні друзі, що ви були разом з нами. Залишайтеся на сучасній хвилі, хвилі телеканалу Миколаїв. Хай щастить, в ефірі побачимось.